Яка різниця, що там за вікном? Чи осінь хмура, чи веселе літо? Чи то ілюзій головний фантом? Важливо у житті уміть радіти. І ставши зранку, подумки вже там, де твоє серце вже давно в полоні. Іти вперед супроти всім вітрам, і хай ще очі будуть напівсонні. Нести тепло, яке вночі прийшло, розлитися в розтопленому тілі і роздивлятись в запітніле скло ту постать, які щойно так раділи, і сумувати без нього весь день, і в клопоті буденному радіти, згадавши ніжний переддень, а в ньому неймовірні живі квіти. Ще подих той і губ солодких смак, магічне слово «Я тебе кохаю», і щастя вже несе тебе літак, любов тебе до неба підіймає. І неважливо, що там за вікном, чи сніг іде, чи дощ співає тугу, в твоєму серці постать за вікном, а вітерець вже грає щастя фугу.